У Свалявському технічному коледжі відбувся чемпіонат Закарпаття із важкої атлетики серед юніорів до 20 років. У змаганнях взяли участь близько 70 важкоатлетів із 6 районів області. Юні спортсмени розповідають, до чемпіонату готувалися дуже сумлінно, не пропускали жодного тренування і додають, стараються не для перемоги, а для гідного результату. Я за здоровий спосіб життя вибрав саме штангу, тому що мені виходить це. Займаємося три дня на тиждень. Часу година-дві на тренуванні. Ну, мені це подобається, я люблю займатися в залі, в важкій атлетиці, люблю на змагання їздити, нові перемоги здобувати, нові рекорди свої ставити. Змагання організували з метою розвитку та популяризації важкої атлетики, підвищення рівня спортивної майстерності важкоатлетів Закарпаття, відбору кандидатів у збірну команду області для участі у відповідальних всеукраїнських змаганнях та пропаганди здорового способу життя. Тішимося, що сьогодні саме на Свалявщині проходить обласні змагання з важкої атлетики. Ми всі знаємо, що спорт – це воля, сила і характер. А саме важка атлетика – це силовий вид спорту. Ми маємо гордість на Свалявщині. Саме у грудні місяці наш земляк був представлений на міжнародних змаганнях у країні Ізраїль, Безек Василь, який приніс четверте місце. Зараз, на даному етапі спортсмени Свалявської дитячої спортивної школи досить не на поганому рівні. Ми є одні з кращих в області. У нас у 2019 році був виконаний спортсмен, виконав кандидат майстри спорту, виконав мастера спорту ступінь Михайло. Безек Василь представляв Україну, спортсмен Свалявської спортивної школи, представляв Україну на міжнародних стартах в Ізраїлі, в городі Ейлатин, там став четвертий, чуть-чуть не хватило до медальки. Це дуже високий рівень, ми довольні і дуже високий результат. Чемпіонат став своєрідною проміжною ланкою між обласною та всеукраїнською першістю. Адже переможці отримали можливість захищати честь прапора на чемпіонаті України, який відбудеться із 3 до 8 лютого у Коломиї.